Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської Греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Продовжуючи розгляд християнської позиції відносно адаптації до змін клімату, пропонуємо розглянути тему «Євангеліє перебуває під загрозою в контексті стимулювання споживчого інтересу». Минулого разу ми розглянули можливості формування християнської екологічної свідомості у трьох напрямках душпастерської діяльності церкви, зокрема під час євангелізації, катехізації та уроків християнської етики. Сьогодні, продовжуючи тему адаптації до змін клімату, намагатимемось розглянути зв'язок усвідомлення людством кліматичних змін з євангелізацією. Мабуть, зрозуміло, що як ми, християни, опинились в пасті спокуси багатства. Однак особливо турбує те, що всі ми занадто часто інтерпретуємо та проповідуємо Євангеліє в особливий спосіб. Це призводить до виникнення форми культурного християнства, що комфортно відповідає суспільству, в якому ми опинились. Тут ми повинні згадати наступні способи, якими Євангеліє може бути скомпроментованим у нашому середовищі. В умовах, коли існує велика різноманітність церков, багато вірників намагаються визначити церкви з точки зору того, яким чином їхні духовні потреби можуть бути задоволені. Багато з християн обирають для себе церкву, яка відповідає їх потребам, де можна знайти той тип богослужіння, який більше подобається, який асоціюється з людьми, з якими можна почувати себе як вдома. Багато з наших вірників ходять в церкву як в магазин, де їхні духовні запити і потреби будуть задоволені найкращим чином і де вони можуть обрати і помолитися, відповідно до поклику їхніх сердець. Тому церкви вимушені пропонувати тонкі відмінності в стилі, в більшій чи меншій мірі, таким самим чином, як і інші продукти чи послуги, які продаються. Коли релігійна приналежність стає питанням споживчого вибору церкви, церкви стають виробниками релігійних товарів та послуг. Вони прагнуть задовольнити духовні потреби своїх членів. Товарно-орієнтована церква конкурує з іншими церквами з метою доставити найкращі товари і доставити ці товари у більш засвоюваній формі, ніж конкуренти. Умовно можна відмітити, що постачальники релігійних послуг мають поточних та потенційних клієнтів і конкурують з тими, хто хоче знайти цю частку ринку. Відповідно, духовенство є торговельним представником церкви. Євангеліє, церковні доктрини та різні служіння є її продуктами та прокламацією методів маркетингу. Церкви, яким насправді вдалося залучити велику аудиторію, скаржаться, що багато перехожан не є членами саме цієї конкретної помісної церкви, що вони ходять до церкви тільки тоді, коли їхні потреби легко задовольняються і коли вони можуть легко піддаватись спокусі в іншому місці. Лави можуть бути заповнені, але не тими ж людьми від одного тижня до іншого. В результаті команда повинна зробити все можливе для забезпечення релігійної лояльності до бренду і вивести на ринок свій власний продукт. Такі лідери релігійних громад, які мають змогу залучити значний сегмент ринку, можуть навіть насолоджуватись статусом знаменитості. Проповідники опиняються в стані сварок з іншими місцевими церквами, щоб залучити більшу кількість відвідувачів своїх послужінь. Дійсно, в умовах ринкової конкуренції виживуть тільки пристосовані церкви. Пастор або священник повинен стати менеджером, маркетологом і товарним активом для спільноти, чиє призначення може бути фінансово виправдане. Крім того, спільноти розглядаються як економічні інституції. Це той випадок, коли вони борються за фінансове виживання. На цьому я прощаюся з вами. Наступний четвер запрошуємо вас продовжити розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви України та Комісії з екології Мукачівської Греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.